ДТП за участі тролейбуса у Дніпрі. Сталася пригода на проспекті Гагаріна. Водій маршрутки номер 40 зупинився, аби набрати пасажирів. У цей час у нього влетів 16-й тролейбус. Як спершу сказав водій електротранспорту, він не зміг загальмувати через несправні гальма. Від удару в обох транспортних засобів потрощилося скло. Не обійшлося і без травмованих. Найтяжчого забрали до реанімації. Ще одна людина знаходиться у відділенні політравми. Четверо інших пасажирів перебувають на амбулаторному лікуванні. Поліції вже встановлюють обставини пригоди, але попередньо відзначають, що з гальмами тролейбуса все в порядку. Водій пояснює, що в тролейбусі відмовили гальму. Однак ця інформація поліцейськими зараз не підтверджена. Будуть призначені відповідні експертизи стану технічного засобу. Попередньо всі тверезі. Самий тяжкий пацієнт знаходиться в реанімації. У нього сотрясіння головного мозку, ушиб шейного відділу позвонка, ушиб грудної клітки, закрита травма живота і перелом бедра. Він тяжкий, стабільний, на даний момент обслідується, можливо, предстоїть операція.